Комунальне підприємство «Парк» розпочало підготовку до зимового сезону. 16 листопада ми дізнавалися у директора КП «Парк» Сергія Бондара, як зимуватимуть тварини, які живуть у Житомирському гідропарку. У нас знаходиться 4 копитних, будемо казати. Це козлики і 3 козочки. Так як було, так і залишилося. От, знаходиться у нас 3 павліна, самочка і 2 самця, 2 фазанчика і 2 курочки і півник. У пернатих у нас утеплений будиночок. До зими ми підготувалися. Утеплилися. У кіз, якщо ви були там, ви теж бачили, що там гарний, непродуваємий, непротікаємий теж будиночок. Так що вони готові. Вони у вольєрах будуть на місці, ми їх в зимники не переводимо, так як того року минулого вони були у нас на карантині, на адаптації. Цього року вони вже будуть зимувати на тих місцях, на яких ми їх підготували. А ось атракціони взимку працювати не будуть. Сезон в парку завершився 15 листопада, а в гідропарку ще раніше – 1 жовтня. Скільки вдалося заробити комунальному підприємству цього року та чи планує піднімати ціни на квитки, розповів директор Сергій Бондар. У 2022 році ми заробили чистого доходу 3 мільйони, в 2023 році ми заробили 6,5 мільйони. Будемо говорити так, навіть з урахуванням того, що ми не піднімали, ви знаєте, що 22-й, 23-й рік і, мабуть, що 24-й рік швидше за все, ми теж не будемо піднімати ціни на квіточки, і вони залишаються на тому ж самому рівні. Поки що, я думаю, що вони залишаться теж в 24-му році на тому ж рівні, це 15-25. Тобто 15 гривень – це дитячий квиточок, 25 гривень – це дорослий квиточок.